Пані Лариса любить відпочивати біля водойми. Розповідає, її тішать ошатна природа та пологий спуск до води. Жінка каже, заборона купатися її не бентежить, бо цей пляж відвідує багато років поспіль. Однак додає, догляд за територією пляжу вважає недостатнім. Часто сюди приходять з дітками і маленькими дітками. От, і вони буквально от в воду туди заходять, тому що їм не вистачає піску. От, якщо б хоча б пару каких-то машин привезли піска на этот пляж. Я думаю, сейчас вот уже школы заканчиваются, детей здесь будет очень много. Вот это было бы очень большое дело, которое бы сделал город для наших отдыхающих. Купальний сезон на Сумщині офіційно не розпочато. Надзвичайники не рекомендують купатися на сумських пляжах, пояснює речник управління з надзвичайних ситуацій у Сумській області Олег Стрілка. Але чітко визначених місць для купання, які повинні визначати органи місцевого самоврядування, таких немає. У нас і по області не краща ситуація. Всього загалом на території Сумської області визначено лише 7 місць для купання. І лише один з цих 7 місць дійсно обладнаний відповідно, дійсно на ньому обстежене дно і дійсно на ньому забезпечує чергування спеціально підготовлена людина, яка може виконувати функції рятувальника. Всього таки лише одне місце, воно знаходиться в місті Охтирка. Побутове сміття, бите скло та бляшанки. Такого добра чимало виявлено під час розчищення водойм, розповідає водолаз Ярослав Богатир. З початку року нашою службою було обстежено і очищено дно у водоймах загальною площею 12 600 квадратних метрів. Це 8 тисяч на озері Чеха, 4 тисячі метрів квадратних на парк Кажедуба, це місце відпочинку, центральний пляж, 300 метрів біля Харківського мосту, участочок, то вже такий є невеличкий пляж, 200 гриль Поляна і 100 метрів база відпочинку острову. Сумські водолази прагнуть зробити водойми безпечнішими, додає Ярослав Богатир. Однак застерігає, неперевірені водойми, крім сміття, можуть бути забруднені ще й вибухонебезпечними предметами. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.